Олександр Ярема акцентував на свіжих програмах стажування молоді, актуальності бізнес-форумів. Адже цього року до проекту долучилися 50 організацій-партнерів громадських і державних. Ми спільно з нашими колегами з ПРООН, з нашими колегами з Державної служби зайнятості, Міністерства освіти розробили відповідні інтернет-ресурси, які називаються «Моя кар'єра». Ми адаптували тест, який визнаний на загальноєвропейському рівні університету Магеллану, де кожна молода людина може його пройти, і що особливість, якщо ми говоримо про Україну, може пройти безкоштовно, на відміну від багатьох європейських країн, де це проходження платне. Наступний важливий елемент, після того, як ти отримуєш результати тесту, от яким чином вибирати свій життєвий шлях, можливість подивитись і поспілкуватись з фахівцями, тобто підготовка фахівців, які ми могли би підказати, прокоментувати і дати певну інформацію про перспективи розвитку ринку праці. Ще один важливий елемент, це не стосується безпосередньо наших завдань, але ми тут активно підштовхуємо наших колег, зокрема з Міністерства соціальної політики, це прогнозування ринку праці, тобто щоб рішення або вибір приймався усвідомлено. Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Молодіжний центр працевлаштування» разом з Міністерством молоді та спорту реалізовують всеукраїнський проект «День кар'єри Профідей». Протягом 3 років практикують серію ярмарок вакансій, тренінгів, майстер-класів, презентації від роботодавців. Молоді люди, які відвідують такі заходи, враховуючи те, що зараз це покоління міленіумів, їх важко витягнути за комп'ютерів, гаджетів і так далі, самостійно приймають такі рішення відвідувати ці заходи. Вони йдуть і будучи, поїздивши по Україні і будучи на різних заходах в різних областях, я не один раз чув, що стоять десь недалеко від ходу, чи люди старшого віку і кажуть, хто це їх сюди зігнав, що таке відбувається, що йде безперервний потік людей, і вони хочуть відвідувати дні кар'єри. У 2017-му насичено пройшли дні кар'єри в Луцьку, Харкові, Тернополі, Львові, Вінниці, Дніпрі, Мелітополі і Сумах. Цього разу за круглим столом обмінювалися досвідом представники Луцька, Львова і Тернополя. В 2 містах буде проведена ярмарка, і ми будемо мати десь повну картину, будемо бачити, скільки долучилося і людей, і компаній, але зараз ми можемо казати, що активну участь взяло більше 250 компаній-роботодавців в цілому по Україні, більше як 4500 відвідувачів були на цих ярмарках, які зацікавилися, які заповнили анкету, зареєструвалися на самій події. Ну і було проведено більше 80 різних тренінгів, навчальних заходів, таких неформальних, які сьогодні є цікавими для молоді. Олександр Ярема слушно зауважив, що поряд із такими складовими проєкту, як інтерактив, обмін профіпопитом і пропозиціями, динамічним гнучким процесом професійного орієнтування, важливо відстежувати результат забезпечення робочими місцями молодих спеціалістів в Україні.